Звернень щодо отримання субсидій від жителів обласного центру значно побільшало. Оформити субсидію виявляють бажання десятки тисяч івано-франківців. Тому працівникам Департаменту соціальної політики не вдається достатньо швидко опрацьовувати всі необхідні документи. А отже, очікувати результату доводиться не один місяць. Якщо в травні минулого року, тобто до змін в дочинне законодавство, було таких сімей 8428, то, як бачите, за цей період додатково звернулося ще 27452 сім'ї. Зумовлено це тим, що постановою Кабінету міністрів від 28.02.15 року значно спрощено порядок надання субсидій. Для того, щоб полегшити та пришвидшити роботу при Департаменті соціальної політики, відкрили нові робочі місця у приміщеннях колишнього ЄРЦ в різних мікрорайонах Івано-Франківська. Відкрито в нас зараз іде два робочі місця. Це є в приміщеннях ЄРЦ «Південний», де працює наш спеціаліст, який приймає заяви, також видає результати про призначення субсидій. Це вулиця Гетьмана Мазепи, 185, і ЄРЦ «Східний» за адресою Івана Павла II, 4. Також віднедавна подати заяву на отримання субсидії та отримати результати з її призначення можна, зареєструвавшись на сайті Івано-Франківського міськвиконкому у розділі «ЦНАП».